Вітаю усіх, хто нас дивиться. З новинами дня у студії Марія Котенко. У ці хвилини вперше у селі Соколів Золотниківської територіальної громади розпочинаються змагання громади «Рухова активність, здоровий спосіб життя, здорова нація». Про це повідомив організатор заходу Павло Рудницький. Це команди з сіл селищних град Золотниківської об'єднаної територіальної громади. Дорослі змагаються в згинання-розгинання рук в опорі лежачі. Це чоловіки приймають участь в цьому. Також поштовх гирі однією рукою – це теж чоловіки, і дарт – жінки. І разом вся команда потім бере ще в одному виді змагань, це називається боулінг. За словами Павла Рудницького, змагання відбуваються у приміщенні Золотниківської школи. Ці заходи «Рухова активність, здоровий спосіб життя, здорова нація» відбуваються згідно з розпорядженням Кабінету міністрів України від 26 липня 2018 року. Сьогодні відновили навчання у молодшій групі тернопільського дитсадка номер 14, яку закрили на карантин через кишкову інфекцію, повідомила прес-секретар Держпродспоживслужби Наталія Грисько. По продуктах харчування і по змивах немає нічого. І лабораторно в дітей підтверджений вірус ротавірусної інфекції. Відповідно до результатів епідрозслідування спалаху гострої кишкової ротавірусної інфекції серед дітей дитячого садочку номер 14 була проведена заключна дезінфекція і проаналізовані результати лабораторних досліджень готових страв та продуктів питної води, зразків, змивів та об'єктів зовнішнього середовища, відібраних ще минулого тижня. Начальником головного управління Держпродспоживслужби Тернопіль в Київській області прийнято розпорядження відновити роботу молодшої групи дитячого садочка номер 14 з 19 березня. І відповідно розпорядженням, яким призупинено роботу, вважається не. Зазначу, 9 березня до інфекційного відділення Тернопільської міської дитячої лікарні з діагнозом ротовірусна інфекція поступили четверо дітей, ще одна дитина 10 березня. Про це повідомила лікар-інфекціоніст Наталія Хома. Усі вони відвідувачі молодшої групи Тернопільського дитсадка номер 14. За словами завідувачої цього дитсадка, у рейсі Мохорук 7 березня були присутні 14 із 31 дитини. Скарг на самопочуття не було. 11 березня у садку провели дезінфекцію, повідомила прес-секретар Держпродспоживслужби Наталія Грисько. Відсьогодні можна вносити зміни до реєстраційних даних учасників ЗНО. Вчора завершився проміжний етап реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання для учнів системи загальної середньої освіти, професійної освіти і студентів закладів вищої освіти. Зареєструвалися понад 9 тисяч учасників ЗНО. Про це повідомив відповідальний за зовнішнє незалежне оцінювання на Тернопільщині Юрій Шайнюк. Починаючи з 19 березня розпочинається етап внесення змін до реєстраційних даних у тих учасників, яких є саме потреба внести такі зміни, або таким учасникам відмовлено в реєстрації. Їм потрібно, по певній причині, їм потрібно усунути недоліки, які були виявлені під час обробки документів. Найбільш такими типовими причинами і відмови в реєстрації, і внесення змін до реєстраційних даних – це зміна предметів тестування, це помилки в особистих персональних даних, прізвище, імені по батькові або номері серії паспорта. Крім того, якщо під час реєстрації учасник не вказав конкретні дані про себе або не підписався в заяві. Реєстрація на ЗНО розпочалася 5 лютого. У суботу на Тернопільщині провели пробне тестування з української мови і літератури. В ньому взяли участь понад 5300 осіб. Відбулося воно у 24 пунктах. До його проведення залучили близько 800 педагогів. Наступне пробне тестування має відбутися 23 березня з історії України, математики, географії, біології, хімії та іноземних мов. Юрій Шенюк каже, на участь у ньому зареєструвалися майже 4,5 тисяч осіб. Зовнішнє незалежне оцінювання, іспити для вступу до вишів за допомогою тестування по всій Україні було започатковане у 2008 році. ЗНО ввели, щоб ретельніше відбирати абітурієнтів до вишів та провести моніторинг якості освіти на загальнодержавному рівні, каже Юрій Шайнюк.
На вулиці Руській близько 3-ї години ночі патрульні виявили водія в наркотичному сп'янінні та з забороненими речовинами. Це автомобіль «Opel Vectra», водій якого рухався з порушенням правил дорожнього руху. Спілкуючись із громадянином, інспектори помітили у нього ознаки наркотичного сп'яніння. 19-річний кермувальник відмовився пройти огляд на визначення стану наркотичного сп'яніння у найближчому медичному закладі. Окрім того, під час поверхневої перевірки транспортного засобу патрульні помітили у салоні автомобіля розсипану речовину зеленого кольору рослинного походження, що схожа на наркотичну, та декілька паперових згортків. На водія поліцейські склали протокол за частиною першою статті 130 Кримінального кодексу України «Керування в нетверезому стані» та викликали слідчо-оперативну групу, яка вилучила в особи виявлені речовини, повідомила речник патрульної поліції Катерина Басалига. Також у Тернополі за добу поліцейські викрили 3 водіїв з підробленими документами на автомобілі, повідомила речник патрульної поліції Катерина Басалига. За її словами, близько 9-ї години ранку інспектори зупинили автомобіль Volkswagen під керуванням 72-річного водія. Під час перевірки свідоцтва про реєстрацію авто з'ясувалося, що воно мало ознаки підробки. Ще один випадок трапився учора на вулиці Миколинецькій. Близько 16-ї години патрульні помітили транспортний засіб «Рено», який рухався з порушенням правил дорожнього руху. Ознаки підробки інспектори помітили, перевіряючи свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. А ввечері, близько 22-ї години на вулиці Шептицького, зупинили автомобіль BMW 320 під керуванням 33-річної водійки. Поліцейські, звіряючи реєстраційні документи на автомобіль та номера кузова, з'ясували, що зазначена інформація не відповідає базам Національної поліції. У всіх випадках патрульні викликали слідчо-оперативну групу, яка встановлює деталі справи, розповіла Катерина Басалига. На Тернопільщині у найближчі дні прогнозують хмарну погоду з проясненнями, без опадів. Температура повітря в день сягатиме вище 10 градусів тепла. Більше розповість синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. На даний час Тернопільська область перебуває під впливом холодних атмосферних фронтів від циклону, який своїм центром розташувався в районі Прибалтики. 20 березня область перебуватиме в полі підвищеного атмосферного тиску. Опадів не очікуємо. Північно-західний вітер слабкий. Температура повітря вночі коливатиметься від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. Денна становитиме 5-10 тепла. 21 числа знову під впливом антициклону буде хмарно та з проясненнями, без опадів. Вітер вночі західного напрямку 5-10 метрів за секунду. Вдень північно-західний 7-12 з поривами до 15-20 метрів за секунду. Нічна температура повітря від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла, денна 8-13 тепла. Такими були новини на цю годину. Більше дивіться вже о 17-й годині та слідкуйте за оновленнями на нашій фейсбук-сторінці «UA Тернопіль». У студії працювала Марія Котенко. На все добре.